На календарі 14 вересня – середа. Сонце зійшло о 6 годині 27 хвилині. Захід – о 19 годині 6 хвилині. Місяць у Водолії. Йде 14-та місячна доба. За народним календарем 14 вересня відзначається День пам'яті преподобного Симеона Стопника і матері його Марфи. З цього дня починається старе бабине літо, яке триває до 21 вересня. За цим днем наші пращури визначали погоду на майбутню осінь. Якщо перший день бабиного літа ясний і теплий, то осінь та зима буде теплою. Сухий – осінь буде сухою. А якщо піде дощ, то вся осінь буде дощовою. А ось якою буде погода 14 вересня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 14 вересня 2016 року у Миколаєві та області ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Вітер північний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 25%. В Миколаєві нічна температура досягне 17 градусів вище нуля, а в день – 26 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 17-20, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-26 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!